Коли виявили там, їх поліція привезла в лікарню, в міську дитячу. Міська дитяча лікарня їх до Бог потримала в себе. Били, обстежили, взяли аналізи. Працівники кримінальної превенції привезли нам їх в полон. Коли дітей залишили на обстеженні, мама пішла з лікарні, мама десь на передостанніх тижнях вагітності. Де вона, ми не знаємо. Там на сьогодні є 23 дітей, орієнтовно 9 чоловік персоналу, що лікувалися з нею. Дівчинка в карантинній кімнаті, але діти більше того, що перед цим раніше був поміщений хлопчик, їх рідний брат, вони також зустрічалися. Не хотіли спати дівчатка без братика. Про всяк випадок ми хочемо взяти аналізи усіх дітей. Ми осіб, директор, методист, всі ті люди, які приймали участь у тому, щоб їх прийняти, забезпечити, помити, одягнути. Харчувати, лікар, яка приймала їх. Будемо діяти відповідно до алгоритму, який розроблений відповідно до постанови Кабінету міністрів про те, якщо виявляється такий факт.